І я хотів би розпочати з запитання стосовно французьких Олімпійських ігор. Звісно, ви не відвідували церемонію відкриття ігор. Ви могли пояснити, чому, будь ласка, і чи маєте ви бажання відвідати церемонію закриття ігор? Еммануель Макрон, пан президент Французької Республіки, запросив мене відвідати відкриття Олімпіади. Я б з задоволенням, якщо б це не був такий складний момент в моїй державі, окрім того, що це війна. Іноді я виїжджаю, у мене є ті чи інші зустрічі за кордоном, саміти. Зараз напружений момент на сході нашої держави. Зараз у нас непроста ситуація. Зараз у нас б'ють росіяни. Їм все одно, Олімпіада чи не Олімпіада, і вони б'ють по енергетиці. Ви знаєте, що у нас була дуже складна ситуація з електрикою останні кілька місяців. І тому зараз ми виходимо на більш-менш стабільну ситуацію. Я, як президент держави, вважаю, що не можу собі дозволити відкриття при всій повазі такої серйозної події, як Олімпійські ігри, і тому я просто не міг поїхати. Якщо чесно, це напевно можна сказати, хтось каже, що це і політична подія, але я вважаю, передусім, це велике свято для всіх спортсменів, безумовно, і для Франції передусім, і для всіх спортсменів, і для нашої країни це не свято, для нашої збірної це перемога, те, що вона в час війни відвідує і бере участь в Олімпіаді, але мені зараз не до свят. Наскільки я розумію, ви не зможете відвідати і церемонію закриття також. Навряд чи я зможу відвідати. Okay. Друге запитання стосовно Олімпійських ігор. Як ви знаєте, 15 російських атлетів, 18 білоруських спортсменів були допущені до участі Міжнародним олімпійським комітетом як міжнародні нейтральні спортсмени. Ви задоволені таким рішенням, чи це все-таки досі занадто? Ви думаєте, що це занадто? 30 атлетів з цих двох держав? Ви знаєте, іноді ми дивуємося, як після введення санкцій проти Російської Федерації і як Росія заробляє гроші на енергетиці, або як працюють деякі банки, хоча банківська система начебто була санкціонована, як це працює, як Росія заробляє гроші і вкладає потім в війну. Ці дивіденди. Це називається не санкції, а напівсанкції. І тому дуже важливо, що я вдячний всім задіяним, хто не допустили офіційної участі збірної. Але це теж напівсанкції. Тому що під прапором нейтральності виступають російські і білоруські спортсмени. Так, їх набагато менше, але все одно всі ж не дурні. Всі розумні люди в будь-якій державі світу бачать, що якщо під прапором нейтральності виступають сьогодні спортсмени, то це спортсмени із Росії і Білорусі. Ось і все. І тут у мене, якщо чесно, я вважаю, що це напівсанкції. А чим відрізняється Північна Корея від Білорусі в даному випадку? Білорусь під санкціями, війна почалась, Росія стріляла по нас ракетами з території Білорусі. І Росія і Білорусь ще пустила повномасштабне вторгнення, яке почалось з їх території. Так, це правда. А Північна Корея, яка погрожує ядерною безпекою всьому світу, ядерною зброєю всьому світу, яка продає ракети і артилерійські снаряди, і не те, щоб продала просто якийсь один пакет або якісь деталі. Ні, вона конкретно продає мільйони артилерійських снарядів Росії, і всі ці мільйони йдуть на вбивство українських людей. Тому і це моя думка. Я не кажу, що я об'єктивний. Я не претендую на це. Але я просто говорю про те, що якщо ми хочемо побороти будь-яку тиранію, авторитаризм, то ми повинні діяти дуже конкретно. Якщо ми вводимо санкції, давайте їх вводити. А якщо це напівсанкції, краще не вводити. Краще не просто бути
грати з популізмом. Ось що я вважаю. І тому я вдячний. Багато речей було зроблено для того, щоб Міжнародний олімпійський комітет запровадив ті напівсанкції. Але все одно я вважаю, що це були напівсанкції. Вибачте, але просто 30 спортсменів беруть участь, а 588 наших спортсменів, 488 наших спортсменів разом з тренерами вони вбили. В час війни. Просто вбили. Ну, які прекрасні локації побудовані в Парижі. І це факт. І це дуже красиво виглядає. І я дійсно вважаю, що на високому рівні відкриття. Але зрозумійте, на цих локаціях так само виступають і ті спортсмени під нейтральним прапором тощо. А якщо вони будуть вигравати, їм вже будуть давати медалі. І люди будуть їм аплодувати. Це напівсанкції. Це, я вважаю, що це не до кінця працює і не до кінця спрацює. Тому що подивіться на цей нейтральний прапор. Що там? Ну, нехай тоді там будуть плями крові. І тоді нехай вони виступають. Бо вони цього заслуговують. 500 локацій в Україні було зруйновано ракетами. 500. Стадіонів, спортивних майданчиків 520, якщо бути точно. Повертаючись до спортивної тематики, пане президенте, стосовно, це подібно до попереднього запитання, що ви могли порадити українським атлетам продовжувати змагатися, показувати волю України до перемоги, чи повертатися в Україну і битися тут? Обов'язково. Ні, обов'язково. Це їх битва, вона так для нас важлива. Я ж чесно це сказав, те, що вони на Олімпіаді, це вже перемога. Для нас це дуже важливо. Це імідж нашої держави, за них вболівають наші військові, вони їх підтримують своїми виступами. У будь-якому випадку перемога України, відстояти Україну – це кроки на різних напрямках. Це поле бою, але безумовно, це і робочі місця, люди працюють. Це наші медики, які військових лікують, це наші спортсмени, якими військові і наші люди всі пишаються. Ми хочемо навпаки більше медалей, більше можливості підняти настрій, моральний дух для всіх нас і більше таких моментів, якими можна пишатися. Тому ні, вони повинні виграти свій бій. Це дуже важливо. Чи вважаєте ви, що їм вдасться перемогти, тому що готуватися було важко насправді? Точно непросто. Точно непросто. Вони доїхали, це вже перемога. Вони вже молодці. І я пишаюсь тим, що є збірна. Вони ж тренувались не всі разом, тренувались в складних умовах, по-різному, в Україні, в громадах, хтось за кордоном. І це зрозуміло, це війна. Не може бути в час війни нічого нормального. Це зрозуміло абсолютно. І це для них випробування також. Але те, що зібралась збірна, і що все ж таки доїхала збірна, нас непогана кількість спортсменів. Вже наша дівчинка, молодець Харлан, заробила бронзову медаль. Так, ну, їм не просто, але ми віримо. Більш особисте запитання, пане президенте, на завершення. Інколи вас порівнюють із Черчиллем, якого колись запитали, як ви можете вживати стільки алкоголю і не займатися спортом. А яке ваше ставлення до спорту? Чи ви займаєтеся сьогодні спортом під час війни? Обов'язково. Я займаюся. Я намагаюся це робити. Сьогодні я це робив в поїзді.
Це не так багато треба часу, якщо тобі хочеться це зробити. 30 секунд можна це зробити в коридорі в потягу, можна це зробити будь-де. Що вам потрібно? Присідати трішки віджимань, класичні вправи там, де ти знаходишся. Для мене це не спорт. Спорт це великі досягнення і великі спортсмени, які віддають цьому життя. Для мене це просто ну так, трішки розім'ятися. І обов'язково треба якась фізична напруга, вона обов'язково потрібна, щоб трішки мозок відпочив. Тому якщо є можливість вночі, пізно ввечері або дуже рано зранку, я пробую знайти свої 30-40 хвилин. А з Черчиллем складно порівнюватись. За Черчилля воював весь світ. За нас воює Україна. Але весь світ підтримує. А чи є спортсмен український, який вам особливо подобається? Багато з нас спортсменів. Одного зараз назвемо це, образимо. Ну, класний хижняк, боксер. Зараз на Олімпіаді. Наш Жан Беленюк, Світоліна молодець. Ну, там багато дуже спортсменів. Ну, реально. Так складно сказати. Чесно. Можливо, міжнародні спортсмени-чемпіони? Усік крутой. Усик. Молодець.